Приблизно 4 квадратних метри площа проваля у самісінькому центрі Ужгорода на площі Театральній. 22 лютого 2021 року біля театру «Ляльок Бавка» обвалилася бруківка, утворивши яму глибиною 2 метри. Територію огородили, аби уникнути лиха. Проте у містян інцидент викликав негатив з нотками чорного гумору. Соцмережі облетіла світлина, де у ямі персонаж із фільму жахів. Саме більше мені сподобалося Пеннівайз шикарний, який там дуже вписується. Якщо ви бачили. Небезпечно. Там во знову теж, мабуть, провалиться. Біда. Дітям небезпечно, коли темно, небезпечно. І взагалі в центрі міста це недопустимо. Добре, хоч там ніхто не ходить, то дійсно можна впасти. Напевне, міської ради, яка за це має відповідати, за такі участки дороги. 23 лютого о 14-й годині територію обстежила комісія Ужгородської міської ради. Фахівці з'ясували причини обвалу. Це є провалля над технічним приміщенням. Загрози ніякої не несе. Це невелике технічне приміщення, яке використовувалося комунальними службами для своїх цілей. Інша територія площі, вона до цього відношення не має і, відповідно, вона є в задовільному стані. На сьогоднішній день мешканці Ужгорода знають, що розробляється проєкт реконструкції даної площі. Відповідно, в цих планах є обстеження всієї площі, але на сьогоднішній день немає ніякої жодної якоїсь безпеки для того, щоб було за щось переживати на даній території. На 24 лютого заплановано перекладання тимчасової споруди, що у власності громади біля провалля, а потім ще раз комісійно обстежать і почнуть роботи з ліквідації провалля.